Вітаю, з вами Олександр Янковський. Далі про війну на півдні України. Минуло два тижні вторгнення Росії на території незалежної України. Увесь цей час російські війська на Херсонщині. Як стверджують місцеві жителі, вони ховаються у селах, мародерствують, стріляють у людей. Їхні прибічники намагаються дестабілізувати ситуацію у регіоні, деякі вдаються до відкритих закликів і радять скоритися. Попри це, жителі міст, селищ, сіл Херсонщини щодня виходять на вулиці і площі своїх населених пунктів на акції спротиву російським військовим. Через це заарештували понад 400 громадян України. Про це повідомила Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова і правозахисник Олександр Павліченко. За словами Людмили Денісової, російські війська у Херсоні і прилеглих населених пунктах намагаються запровадити поліцейський режим. Вона додала, що наразі триває облаштування приміщень СІЗО для потреб підрозділів Росгвардії, які прибули до міста напередодні. Також вона розповіла про кількість цивільних, яких викрадають. Ні, поки це десятки. Десятки. Угу. Але ми, розумієте, ми просто не говоримо такі цифри ні загиблих цивільних, тому що не потрібно зараз це говорити, це буде розповсюдження панічних настроїв. Але зараз наша мета інформувати, але дуже обережно для того, щоб, тому що паніка – це зброя ворога. І ми говоримо, у нас точні дані ми збираємо і такі дані передаємо і перевіряємо разом з Генеральною прокуратурою РНБО. Це щодо загиблих діточок, на жаль, і поранених, які потребують допомоги. Це безпосередньо ми збираємо такі інформації, отримуємо підтвердження. От на 10-ту ранку таких дітей, на жаль, вже була 71 дитина, яка загибла. Але це теж не точні цифри. Це, тому що... це за, по всій Україні? Чи... По всій Україні. По всій Україні, безумовно. Але це не точні цифри, тому що, на жаль, є бомбудування, є нерозібрані завали, і там також, на жаль, можуть бути діти. Це 71 факт, який підтверджений, занесений нами в ті таблиці, які ми готуємо для спеціального трибуналу над російськими загарбниками, над Путіним, який точно буде. І тому ми готуємося для того, щоб зробити підтвердження всіх військових злочинів цієї Росії. Про затримання активістів у Херсоні детальніше нам розповів правозахисник Олександр Павліченко. За його словами, правоохоронні органи, як прокуратура і національна поліція, фіксують ці злочини і вносять справи в єдиний реєстр досудових розслідувань. На сьогоднішній день не існує якогось визначеного правового режиму на тій території, яка не підконтрольна Україні, тимчасово не підконтрольна або дуже тимчасово не підконтрольна. Тому що ми говоримо, наприклад, не тільки про Херсон, у нас є і Київська агломерація, там де у нас Гостомель, Буча, Ірпінь і села там, включно з містом Макарово, оці всі території, де з'являються російські сили або їхні диверсійно-розвідувальні групи, і де, скажімо так, діяти як в цивільній обстановці і перебувати з безпекою не видається абсолютно, і звичайні механізми захисту не діють. Тобто людина не може покладатися на те, що там, якщо її затримують або кудись ведуть, або арештовують, або якусь незазволену дію вчиняють, там б'ють, грабують, інколи буває розстрілюють, у нас є такі випадки. Є якась реакція з боку правоохоронних сил, та ж сама поліція може приїхати і навести лад. На жаль, це зараз просто нереально в силу того, що у нас воєнний стан і воєнні дії на цих територіях, а інколи є відсутність повного контролю. Правозахисник Олександр Павліченко називає те, що відбувається, мирним спротивом населення, яке перебуває на тимчасово захоплених окупованих територіях. За його словами, те, що Росія вдається до репресивної практики, це було очікувано. Політолог із Херсонщини Дементій Білий не може підтвердити, що окупаційні сили Росії затримали сотні українців, які активно підтримали цілісність своєї країни. Політолог повідомив новини Приазов'я про конкретні поодинокі випадки. Утім, зазначив, що поки неможливо перевірити інформацію про затриманих у Каланчуку і Чаплинці. Ці населені пункти розташовані поблизу анексованого Росією Криму. Щодо кількості померлих серед мирного населення, Білий сказав, що реальні цифри вищі за офіційні. Можливо,
в Чаплинці, можливо, в Каланчуку, когось затримали. Ми розмовляли з людьми, і вони говорили, що там, мабуть, когось затримали. От якщо говорити про якісь масові затримання. Але є такі поодинокі випадки, коли активістів, які є організаторами мітингів, їм погрожують, і їх намагаються затримати. Так в Каховці вночі прийшли в будинку однієї з організаторів мітингу Галини Захарченка, але її дома не було, і камери відеоспостереження показали. Прийшла група озброєних солдатів, вони намагалися увійти в цей будинок. Вона ховалася в іншому місці. Також нам вдалося поспілкуватися з очільником Херсонської обласної військової адміністрації Геннадієм Лагутою. Він повідомив, що російські військові починають вести себе дуже жорстко. Проте очільники міст, голови громад роблять усе можливе для забезпечення життєдіяльності людей. Наразі жителі області вже отримують гуманітарну допомогу. Також він додав, що зараз адміністрація працює віддалено, але все одно працює. Про переслідування кримських татар у захоплених російськими військами районах півдня материкової України і зв'язок з кримськими татарами в Криму нам розповів голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. За його словами, з 24 лютого настрій людей різний. Кілька днів серед прихильників Росії була ейфорія. Вони вважали, що за 2-3 дні Київ буде повністю підпорядкований Москві. Але з відсічю з боку Збройних сил України, українського народу, настрої змінилися на песимістичні. Також багато людей упевнені в тому, що українська держава вистоїть, Збройні сили дадуть відсіч ворогу, і люди сподіваються, що ця перемога покладе початок звільненню Криму. Можливо, я тут дуже багато не можу говорити, тому що вже на цих територіях вже працюють спецслужби Росії, і вони аналізують поведінку людей. Їм доступні багато інформації, і ви знаєте, що сьогодні в день Мелітополі була о 6-й ранці затримана невідомими, вони просто не представилися, а це були спецслужби російські, Лейла Ібраїмова, вона є депутат Мелітопольської міської ради, вона є директором краєзнавчого музею Мелітополю, її відвезли, забрали в неї телефони, запитували, хто їй давав завдання, чому вони проводять мітинги з українськими прапорами проти російських військ і таке інше. Я думаю, що це, оскільки ця ситуація набула наголос, якраз був на прес-конференції в Анкарі Осман Пашаєв, український журналіст, і він у Лаврова запитав, що відбувається, чому заарештовують громадян України от Мелітополі. Він якраз цей приклад привів голос, і на що Лавров сказав, такого не може бути, ви врете. Але після цього звільнили Лейлу Ібрагімову, вона зараз вдома, але їй заборонили виходити з дому. Тому я хочу сказати, що там спецслужби Росії чекають якоїсь додаткової команди, для нас це зрозуміло. Все буде залежати від того, як далі піде ситуація в цілому. Про ситуацію Херсонської області нам також розповів і член Меджлісу кримсько-татарського народу Абмеджіт Суліманов. В роботі з Херсоном так. Та вже не зміг повернутися додому, тому що вже не пускали додому. Зі сторони Миколаєва. Є інформація, що в Мелітополі Лейлу Ібрагімову, в неї був офіс, зібрали, але потім відпустили, відібрали в неї телефон та іншу техніку, і його відпустили додому. Я гадаю, що вони будуть робити так, як вони роблять в Криму. Зараз вони прислали Нацгвардію і далі вони будуть робити по тому ж сценарію, як і в Криму. У Каховці теж намагаються тиснути на активістів. Одна із стратегій самозахисту – люди спілкуються з медіа, розповідають ситуацію в місті, але просять змінювати їхні дані. Так і ми, заради безпеки нашої наступної співрозмовниці, з Каховки змінює ім'я і голос. Ми брали участь і беремо участь в українських мітингах на підтримку незалежності України. А щодо нас, жодних заходів примусу якогось
Я маю на увазі зі сторони там нової адміністрації там не застосовувалось, і в принципі у нас їх ще немає. Ну проте до одної з активісток 3 дні тому, після 6-ї ранку, це вже в пресі писали, завітали, а її не було вдома. Ну і була страшна історія, бо вони пороздували камери, забрали чоловічі речі, напевно, їм кудись треба їх, я не знаю. Ну і потім отака історія. Ну, вони її не захопили в цілому, нічого вона змогла сховатися. 400 людей в самому Херсоні було захоплено в полон, де вони зараз, яка їхня доля, ми теж не знаємо. Ну, тобто я так думаю, що будуть закручувати гайки. Подібні затримання відбуваються не тільки на Херсонщині. У Мелітополі російські військові викрили депутата Запорізької обласної ради Лейлу Ібрагімову. Про це повідомив член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. Він додав, що російські військові обшукали будинок депутата, вилучили телефони. Більше про ситуацію у Запоріжжі нам розповіла голова Запорізької обласної ради Олена Жук. За інформацією, наданою Запорізькою обласною військовою адміністрацією, ситуація в Запорізькій області залишається дуже складною. З того, чим зараз ми займаємося і підготовкою до евакуації людей, створенням гуманітарних коридорів. Я ще раз підкреслю, що цим займається безпосередньо МЗС України і військові. Ми забезпечуємо лише цю от мирну частину цього процесу. Збираємо гуманітарну допомогу, надаємо її на території. Дуже страждає зараз від гуманітарної кризи Васильівка, Токмак, Гуляйполе, менші населені пункти. Дійсно, ситуація залишається дуже складною. Ворог здійснює дійсно психічний вплив, тому що всі, мабуть, бачили фотографії пологового будинку в Маріуполі. Ці фотографії облетіли весь світ. В ніч з 9 на 10 березня після артобстрілу Степанівки у передмісті Херсона снаряд потрапив у Степанівську лікарню. У зв'язку з обстрілом у селищі відсутня електроенергія і теплопостачання. Зокрема, постраждав геріатричний центр, який підпорядковується Херсонській міській територіальній громаді. Як повідомив виконувач обов'язків заступника міського голови Роман Головня, із самого ранку до центру відправили бензиновий генератор і обігрівачі для палат. Також сьогодні у передмісті Херсона російські військові розгромили інститут зрошуваного землеробства. За словами директорки Раїси Вожегової, люди у селищі тиждень були у сховищах, підвалах. Була справжня гуманітарна катастрофа. Також вона розповіла, що у селищі померла бабуся і немає рідних і близьких, щоб її поховати. Нагадаємо, що президент Росії Володимир Путін о 5 ранку 24 лютого наказав російській армії почати вторгнення в Україну. Після того президент України Володимир Зеленський підписав указ про загальну мобілізацію. В Україні було запроваджено воєнний стан. Країни Заходу почали застосовувати нові санкції проти Росії через її масштабний напад на Україну. Попри пряме вторгнення і обстріли міст України, керівництво Росії заперечує намір окупації України і заявляє, що проводить спеціальну військову операцію. Громадяни України щодня чинять опір з 24 лютого. З вами був Олександр Янковський. Тримаємося.